Друзі, вас вітає Українське агентство нерухомості «Ріелтор 3D» в сонячній Іспанії. Дивіться, який цікавий комплекс. Величезна тераса. Квартира 137 тисяч 70 метрів квадратних. Дивимося. Покажу ще раз вітання. Перший поверх. Ванна. Тут дві спальні. Перша спальня абсолютно не потребує капітала вкладень. Дивіться, які віконечка. Гарні будовані шафи. Центральне кондиціонування і на холод, і на тепло. Друга спальня для дорослих, більше не включає паркомісце, але можна спробувати знайти окремо. Друга шафа. Ось така кухня. Меблі, техніка, все залишається, все працює, все в ідеальному стані. Тут у нас також нові вікна. Дуже цікавий комплекс. В цьому комплексі у нас є басейн, є окрема зала для банкетів. Ось тут є спортзал, є теніс. Ось така закрита, охороняємо територію. Тут у нас за цими квітами, за цим газончиком, за цим доглядають. Поруч море, поруч університет. Дуже-дуже гарна пропозиція. 137 тисяч 70 метрів квадратних. Thank you.